Піхотинець на псевдо Хотап отримав важке поранення під час звільнення Херсонщини. Лікарям ледь вдалося врятувати йому руку. Позаду довге лікування, попереду реабілітація. І сьогодні він вперше випробовує інноваційні технології – акватренажери. Ну, навантаження набагато менше на ноги. Не так, як просто на повітрі бігати. Приємно, я взагалі-то давно не купався в басейні, та й в морі давно не купався, воно ж закрито. Велотренажер, бігова доріжка та спеціальна система для витягування хребта. Під водою м'язи краще розслабляються та швидше відновлюються. До того ж, вода у басейні мінеральна, цілюща, з власної свердловини закладу. Під власною вагою відбувається витяжка хребта. Вже на другий сеанс люди кажуть, реально допомагає. Полегшення відчуваються відразу. Далі ерготерапія. Хотабу потрібно відновити моторику та чутливість руки. На спецтренажері невеличкими рухами пошкоджені м'язи зміцнюються, а у мозку утворюються нові нейронні зв'язки. Для чого ми це робимо? Для того, щоб відновити самообслуговування людини. Що таке самообслуговування? Це сходити в туалет, попити, поїсти, зробити те, що до чого ти звик у звичайному повсякденному житті. Хотап каже, після 2 тижнів таких занять почувається краще. Я думаю, що потрібно відкривати усі санаторії для військових. Всі, які є, всі терапії, які є. Хлопців дуже багато. Хлопці скалічені і душею, і тілом. Реабілітація після мінно-вибухових травм – одне з головних завдань центру, що відкрився в Одесі. Тут за допомогою інновітніх методик і вже перевіреної роками лікувальної фізкультури військові заново вчаться рухатися. Після травми, не дивлячись на те, що була операція чи не була, частково втрачається функції. Для того, щоб не доводити до інвалідизації чи зменшити її ризик, ми проводимо цю реабілітацію. А ще ударно-хвильова та магнітотерапія, грязолікування, бальнеологія. Лікарі кажуть, важливо, щоб все це працювало у комплексі, і тоді буде потрібний результат. До цього я кожен день приймав медикаменти від тиску. У мене прийняв тиск. То зараз, після 2 тижні, що я в госпіталі, я не прийняв ні одної таблетки. І моя тиск 120 на 80, я себе чувствую взагалі ідеально. Головна ж родзинка закладу – це прилад лазерної терапії М6. Наразі він єдиний на півдні України. Таке обладнання дозволяє пришвидшити процес реабілітації пошкоджених органів в 2-3 рази. Якщо коротко, синхронне застосування 2 режимів лазерного випромінювання забезпечує одночасно і протизапальну, і знеболювальну дію. Для того, щоб далі продовжувати реабілітацію і реабілітуватися у післягострому та довготривалому періоді, ми найперше, що робимо, це знімаємо больовий синдром. І ця процедура нам дуже добре допомагає в цьому. Наразі на Одещині військовослужбовці можуть отримати допомогу у 50 лікувальних закладів. Приблизно половина з них проводять реабілітацію. А найближчим часом, за інформацією обласного департаменту охорони здоров'я, заплановано відкриття нових реабілітаційних центрів у Балті, Одесі та Ізмаїлі. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.